Роздавати російські паспорти усім – давня стратегія Кремля щодо сусідніх країн. Україна від неї постраждала чи не найбільше. Та в Москві не заспокоюються і вигадують все нові і нові варіанти, як ще спростити процедуру отримання російського громадянства українцями. Тактика – роздати паспорти, а потім прийти захищати своїх псевдоспівгромадян – не нова для Кремля. Так, в Криму Росія роздавала паспорти протягом усього періоду існування незалежної України, готуючи тим самим ґрунт для анексії. Після захоплення півострова росіянами зробили усіх, навіть тих, хто цього не хотів. Наприклад, того ж українського кінорежисера та політичного в'язня Олега Сенцова. З окупацією Донбасу в Росії постійно виникають ініціативи щодо спрощення надання російського громадянства українцям. Спочатку громадянство Росії почали надавати носіям російської мови. Потім запропонували давати паспорти усім, хто народився на території колишньої Російської імперії чи Радянського Союзу. Згодом для отримання російського громадянства навіть не потрібно стало отримувати довідку про вихід з українського. Тепер же російське міністерство внутрішніх справ пропонує давати паспорти людям, які проживають в країнах зі складною обстановкою, де відбуваються збройні конфлікти або зміна політичного режиму. В Кремлі не приховують, що таке формулювання вигадано спеціально для українців. В принципі, і зараз ніхто не перешкоджає українцям в отриманні російського громадянства. Але ми розглянемо це питання. Йдеться про українців, умови життя яких не є нормальними, які вимушено залишають свою країну. Тобто самі розпочали війну, а тепер самі, начебто з гуманітарних мотивів, готові приймати бідних українців. Спрощена процедура передбачає, що українським переселенцям в Росії не потрібна буде обов'язкова офіційна реєстрація для отримання громадянства. З чим нині в них виникають суттєві проблеми. Також можуть для українців скасувати і обов'язковий іспит з російської мови. Звісно, російська пропаганда представить це в руслі піклування про українців. Мовляв, ось хто справжній друг, брат і далі по списку. Це є продовженням тієї логіки, яка була задана визнанням документів, виданих на окупованих територіях. Фактично відбувається легалізація колоніальної політики Росії. Згадаймо, як російські паспорти видавалися в Криму та Придністров'ї. Така політика приховано велася протягом останніх 2 десятиліть мінімум. Логіка російської колонізації базується на концептах 18-19 століття. Це боротьба не за людей, а за території через людей. Для України така ситуація загрозлива ще й тим, що за вітчизняною практикою у відносинах з особами, які мають подвійне громадянство, одне з яких українське, визнається тільки українське громадянство. Тобто у нас буде ситуація, коли невідома кількість людей буде залишатися громадянами України за нашими законами, але одночасно мати і громадянство Російської Федерації, підкреслюють фахівці. Та й чому буде? Вона вже є. Її масштаби вражають. Станом на 1 травня 2017 року Петро Порошенко за період свого президентства позбавив українського громадянства майже 19 тисяч осіб. У той самий час, згідно з офіційною російською статистикою, в 2014 році громадянами Росії стали 24 тисячі українців, в 2015-му – 67 тисяч, а в 2016-му – більше 100 тисяч. Тобто лише за 3 роки майже 200 тисяч українців отримали російські паспорти. І абсолютна більшість з них тепер має 2 громадянства. Просто споглядати не можна. Україні треба виробити системну політику з протидії такій гібридній агресії. А то Володимир Путін вже пропонує проводити на окупованій частині Донбасу новий референдум стосовно статусу регіону. А голосувати на ньому мають, напевно, саме ці володарі 2 паспортів. Підходити до цього питання треба виважено і не рубати з плеча. Бо гарячі голови у Верховній Раді вже пропонують автоматично позбавляти українського громадянства тих, хто отримав російський паспорт. Діяти таким чином – лише підігравати російській пропаганді.